Олександр Скирда – мешканець села Мала Токмачка, що за 2 кілометри від лінії фронту. Тут залишилося менше 7 десятків мешканців, з них 9 – діти. Олександр розповідає, не евакуйовується, адже працює рятувальником, а після зміни волонтерить, розвозить односельцям хліб. Після зміни, ну так виходить, що грузюся перед зміною, після зміни везу туди. І бувало, останній раз тільки встиг туди вискочити. В дзеркало, як бачу, як взриви були, дим чорний йшов. Працює рятувальником пан Олександр при фронтовому Оріхові. Чергування може тривати 2 доби, а найбільша перерва між виїздами на ліквідування наслідків обстрілів – півгодини. Дівчата в нас привикли, вони, у них не одна система краще вмикається, ніж у мужиків. Ото так. Якби не ці дівчата, ну, тобто, ці дівчата зараз у нас тут знаходяться, і у нас є стимули, як ото кажуть, рвіння, йти, щоб не опозоритися перед ними навіть отак. Знешкодженим фрагментам снарядів, які знаходяться на місці займання, каже чоловік, навіть змогли дати друге життя. Ці труби ми, коли виїжджали на виїзда, допомагали там сапьорам, і вони нам досталися, це з труби з градів. З яких, ну, у нас просто не було труб, ми з цих градів зварили, виходить, димоход. Отак. І воно, вони хорошо нагріваються, дають тепло в боксі. Ну і отак якось вийшло, бачите, яка красота. Крім пана Олександра, на зміні працюють 10 рятувальників. Більшість з них до прифронтового Оріхова приїжджають із Запоріжжя. Бувало таке, що ми приїжджаємо на пожежу, тільки провели локалізацію пожежі. І повторний прильот буквально метрів так от, ну, 20, одна, грубо говоря, ну, 50 максимум. Ми якби локалізацію провели, то як розповсюдження вогню вже не буде. Ми збираємо і починаємо повертатися в розположення частини. І нам в спину ще 3 прильоти, да, було, як ми їхали. От, возле машини падало. Да, слава Богу, що не осколків. Хлопців також накривало, преображенки. Анна Червата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.